Вітаємо вас на каналі V&J Production. Сьогодні ми підготували нашу адаптацію відомого бургера Big Mac, пропонований компанією McDonald's в своїх закладах. Він є одним з найбільш відомих продуктів компанії в світі. Для початку ми приготуємо знаменитий соус Big Mac. Основою цього соусу є майонез, який ми підготували власноруч. Посилання на цей рецепт ви знайдете під цим відео. Якщо у вас майонез домашній, то ми не додаємо гірчицю в соус Big Mac. До майонезу ми додаємо паприку, зубчик часнику та винний оцет. Якщо у вас немає винного оцту, то можете його замінити на яблучний. Далі для соусу мілко подрібнюємо мариновані огірочки. Всі грамівки, як завжди, будуть в описі до відео. За наступним етапом нам потрібно підготувати цибулю до використання, а саме мілко подрібнити та залити окропом на декілька хвилин. Далі в миску вбиваємо 2 яйця та додаємо до них 100 мл молока. Трішки солимо та перчимо по смаку. Далі обсмажуємо наші тости. Занурюємо хліб у яєчно-молочну суміш та викладаємо на розігріту пательню з вершковим маслом. Обсмажуємо по декілька хвилин з обох боків. Після обсмаження викладаємо на паперові рушники. На один сендвіч знадобиться 3 шматки тостового хліба. Далі нам потрібно посолити та поперчити яловичий фарш за смаком. Або ж зробити суміш солі та перцю та додати їх після обсмаження котлети. Далі формуємо котлету. За розміром, в сирому вигляді котлета має бути в 2 рази більшою за тост, тому що при обсмаженні вона зменшиться вдвічі. Готуємо на розігрітій пательні по декілька хвилин з кожного боку. Коли перевертаємо м'ясо, то додаємо по 2 шматки сиру на кожну котлету. На один Big Mac йде по 2 котлети. Починаємо формувати наш бургер. Кладемо тост на тарілку, змащуємо соусом, додаємо підготовлену цибулю та мариновані огірочки.
Викладаємо салат айсберг та на нього зверху котлету з сиром і додаємо ще трішки соусу. Далі повторюємо те ж саме, зверху накриваючи тостом. Наш тост Big Mac готовий. Усім смачного! Напишіть, будь ласка, ваші враження від рецепту в коментарях. Та якщо сподобалось, то будь ласка підписуйтесь та тисніть на дзвіночок.